На перше, друге і на десерт. У Чернівцях пригощали усіх охочих стравами і напоями із гарбуза. Там влаштували свято цієї городини. Виторг спрямували на доброчинність. Чи смакувало, знає Ольга Паламарюк. Цього дня студенти кулінари чекали більше, ніж канікул. На центральній площі частували містян своїми шедеврами. Серед родзинок свята ось цей гарбузовий пай. Його кондитери випікали понад 4 години. Начинка в нас гарбузова, яблучна. Гарбуз ми спершу варили, а потім запікали. На площі встановили ядки із смаколиками. Тут і кекси, і салати, і млинці, і навіть супи. Усе з гарбузів. Це у нас іде гарбузовий кримсуп. Він іде на основі головного інгредієнту гарбуза. А це у нас іде пунш. Він подається, також робиться на основі головних інгредієнтів гарбуза та ягод. І ось такі от у нас виходить пунш. За свої ласощі студенти просять небагато – від 10 до 20 гривень. Кажуть, готували все з натуральних інгредієнтів. Тож, охочих скуштувати чимало. Знаєте, я вже втричі на цьому заході і хочу сказати, що я в третій раз вже беру такий самий млинець. Ви знаєте чому? Тому що він дуже смачний. Буковина – гарбузовий край, розповідають кулінари. Однак як готувати страви з гарбуза знає далеко не кожна господиня. А дарма, бо окрім чудового смаку, він володіє ще безліччю корисних властивостей. Гарбуз містить багато вітаміну бета, це бета-каротину, так само як в морфі. Багато сніданків легких можна приготувати. Зараз популярно вівсянка, вівсяно-блін так само можна готувати із п'юре гарбуза. Свято гарбуза в Чернівцях влаштовують уже 6-й рік поспіль. І якщо раніше про нього знали лише студенти, то тепер сюди зійшлося все місто. Ми не ставили за мету заробити кошти. Ми ставили за мету, по-перше, реалізувати свої якісь такі нові, представити свої рецепти, віднайдені у скринях у бабусі, продемонструвати нашу майстерність, нашу вмілість, нашу творчість, креативність, тому що дуже багато якихось нових технологій. Усі вторговані від продажу кошти студенти передадуть на доброчинність і сподіваються, свято гарбуза вже наступного року стане всеукраїнським. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці.